Лише півтора роки тому утворилася більшівцівська територіальна громада, що на Івано-Франківщині, та їх жителям вже є чим пишатися. Децентралізація надихнула їх на помітні зрушення у розвитку сіл та селищ. На подвір'ї школи з'явився ігровий майданчик, стадіон зі штучним покриттям. Тут, крім уроків фізкультури, також грають у футбол чи тренуються молодіжні команди сусідніх сіл громади. Відкрили НВК садочок для наших дітей. Зробили бачите спортивний майданчик. зробили. Бачити дитячий майданчик економимо гроші, поставили. Твердопаливний котел, щоб економити трошки газу. Багато зробили будинку культури за інфраструктурну субвенцію, зробили ремонт. В першу чергу громада подбала про найменших жителів. В селі Кінашів школа виявилася не повністю завантажена. Тут навчаються лише 90 школярів, тож школу переформатували, потіснили і в її стінах розмістили ще й дошкільнят. Відтепер батьки не хвилюються за дітей, адже вони знаходяться під наглядом та ще й за кошт громади. Батьки задоволені, тому що три рази. Азове харчування завжди все чистенько, акуратне, свіженьке. Хорошу маємо кухарку, яка дійсно пильнує багато ремонтних робіт зробили. Майданчик зі штучним покриттям, ігровий майданчик. Ну і звичайно, в середині, там де знаходяться діти, дитячий садок, багато все переробили. Зміни у житті людей стали можливими завдяки децентралізації, яка передбачає можливість лишати кошти на місцях. Тож бюджет з кожним роком збільшується за той рік в п'ять і рази більший бюджет громади по таких підрахунках, що становив майже 8 мільйонів. Своїх власних надходжень, а 43 мільйони загальних децентралізація фактично дала нам новий ресурс, нові надходження. Нові ресурс отож, динамічний розвиток більшівцівської територіальної громади помітний кожному її жителю, адже кінцева мета децентралізаційної реформи підвищення якості життя для населення громад.